У Дніпрі презентували збірку «Трансформація української національної ідеї». Завітала на захід і Оксана. Дівчина вчиться в університеті внутрішніх справ. Каже, теми матеріалів їй близькі. Щоб в подальшому Україна залишалася єдною, щоб нічого не забувалось. Такі книги дуже потрібні для сучасної молоді. До збірки увійшли статті 30 авторів. Це історики, політологи та філософи. Матеріал для книги писали протягом року. Прагнули знайти те, що об'єднає всіх українців, незалежно від мови, регіону, релігії та політичних поглядів. Видали її влітку 2019-го. Зараз презентують по всій країні. Це взагалі унікальна книга, тому що в ній зібрані погляди і лівих, і правих, і націоналістів, і антинаціоналістів. Є навіть ті, хто взагалі вважає, що національна ідея не повинна існувати. Те, що спільно об'єднує всіх цих людей, це пошук нових усвідомлення необхідності нових принципів, на яких би єдналося українське суспільство. У Дніпрі книгу представляли в двох університетах – для студентів-політологів та істориків. У виданні і роботи двох авторів з Дніпра. Статті дуже різні. Є статті, розчитані на підготовленого читателя, є статті, рассчитаны на людей, которые имеют представление о политологии. Но в целом, если вы хотите получить представление, вам не нужно иметь какой-то определенный уровень подготовки. Вы можете брать и читать. Презентації збірки вже відбулися у 30 містах по всій Україні. Днями зі збіркою познайомлять мешканців Запоріжжя. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».